Середа, 26 серпня, як завжди на цю годину, в ефірі телеканалу «Миколаїв», телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Володимир Лисюк. Доброго здоров'я. І спершу про головні теми «Стисло». Викладачі та студенти університету імені Василя Сухомлинського привітали з 90-літнім ювілеєм свого найстаршого працівника, прекрасного педагога Юрія Олександровича Грицая. У переддень Незалежності України миколаївські яхтсмени позмагались за кубок видатного корабела Юрія Макарова. Арт-пікнік «Спаський трамвай» зібрав всю міць поетичного слова та нагадав славні історичні сторінки із життя Миколаєва. А тепер докладніше. У Запоріжжі напередодні Дня Незалежності проходила виставка-конференція з питань виноградарства та виноробства «Золоте гроно України 2015». Досвідом вирощування, зберігання та переробки солодких ягід ділилися як знані фахівці галузі, так і аграрії практики. Вирощування винограду – галузь, яка в Україні переживає не найкращі часи. За останні 20 років площі українських виноградників скоротилися вдвічі. Сьогодні близько половини всього столового винограду на полицях українських магазинів – іноземного походження. Учасники виставки конференції «Золоте гроно України 2015» переконували, вирощування винограду, особливо у південних сонячних регіонах, може не просто наповнити вітчизняний ринок, скласти конкуренцію імпорту, але й стати прибутковим видом діяльності. Примітно, що серед 600 зареєстрованих учасників велика частина тих, хто вже побував на попередніх конференціях для аграріїв і оцінив їх практичну користь і у питаннях вирощування, і у питаннях збуту. Хто-то шукає кращі сорти, хто-то шукає кращі збут, хто-то шукає кращі підходи у вирощуванні. Тобто вони знають інші двоє сплощини свого вирощування, і вони шукають щось інше. На конференції обговорювалися питання новітніх технологій вирощування та сортування, основних принципів живлення та захисту, сертифікації та переробки винограду. Актуальним досвідом ділилися як фахівці галузі виноградарства, селекціонери, так і великі господарства, які безпосередньо займаються вирощуванням. Такий освітній захід для виноградарів проводився інформаційною компанією «Інфоіндустрія» за підтримки Міністерства аграрної політики та продовольства у рамках українського проєкту бізнес-розвитку плодово-овочівництва канадської асоціації «МЕДА». Канадським фермерам є чим поділитися з українськими колегами. Велика увага саме бізнесовій складовій. Замало просто виростити продукцію, треба вміти реалізувати і виходити на інші ринки. Чому питання, я думаю, це зв'язок з ринком. Це можливість представити себе підприємцям, які не мають доступу до ринку, або, можливо, покладаються на трейдерів, з чим зустрічаються всі виробники. Існує менталітет. Скільки разів фермери кажуть, я вирощуватиму, хтось прийде і купить. Цей менталітет потрібно пов'язувати з ринком, щоб сказати, я вирощую саме для цього ринку. Ринок великий, везі на Західну Україну, везі в Київ. Везі Дніпропетровськ, Харків, ринок не насичений хорошими, качественними сортами винограда. Тому тут широке поле для розвитку бізнесу. І будь-які аматори, починаючі, якщо вони серйозно подають діло, я впевнений, буде успіх. Прикрасою і чудовою ілюстрацією почутого у ході конференції стала виставка-дегустація винограду і продуктів його переробки. У холі Палацу культури свою продукцію представили більше 50 учасників. Виноград і домашні вина різних сортів, супутні товари, лабораторія – все для виноградарів. Кращі господарі за результатами дегустації отримали відзнаки. Дегустационная оценка проводится органолептическим методом, это то есть визуально оценивается, это вкусовые особенности оцениваются. Критериев несколько, это и размер ягоды, размер грозди, это ее нарядность, то есть нарядность ягоды, особая форма ягоды, окраска ягоды. Виставка-конференція з питань виноградарства та виноробства «Золоте гроно України 2015» не залишила байдужими відвідувачів. Вони не просто отримали фахові поради, але й ставили свої запитання практикам галузі. Який сорт кращий? Як краще доглядати? Чим підживлювати? В режимі безпосереднього спілкування. І члени журі, і учасники відзначили високу інформаційну наповненість і практичну користь таких заходів для сільгосптоваровиробників. Дуже цікаво. Що нового узнали? Що нового знав, як виводяться нові сорти винограда, як вони скрещуються, з яких сортів виходить який новий сорт. Хобі, бізнес, розвиття, аграрія. Тобто доволі таке цікаве мероприятие. В наступному році планую саме свою продукцію якусь виставити.
Вирощування винограду – це хобі чи бізнес? Це може бути і тим, і тим. Часто вирощується для місцевого споживання, домогосподарствами або для виробництва вина. Але це може бути і в ринкових обсягах. Насправді питання зводиться до того, як ви підключите його до ринку, як ви створите об'єднання, представите свій виноград як товар, і як ви шукатимете певний ринок, якому ви реально продасте цей товар. Це може бути і хобі, і бізнесом. Планується, що наступний інформаційний захід від компанії «Інфоіндустрія» відбудеться на початку вересня у Херсоні і буде присвячений вирощуванню плодово-овочевої продукції на відкритому ґрунті. Олександр Молодцов, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини. 24 серпня, у День Незалежності України, на сценічних майданчиках Миколаєва відбувалась велика кількість концертно-розважальних заходів. Організатором одного з ключових і його спонсором виступило сільгоспідприємство «Золотий колос». Елітне насінницьке господарство «Золотий колос», яке очолює Надія Іванова, є постійним учасником і спонсором творчих заходів, які відбуваються на сценічних майданчиках Миколаєва та Жовтневого району. Не став винятком і День Незалежності. За підтримки товариства миколаївці насолоджувались багатогодинним гала-концертом на Радянській. Між іншим, в ньому брали участь і юні артисти з Жовтневщини. Сьогодні тут був розвернутий 150-метровий флаг, який розтягнули на всю Совєтську. Це акція за єдність, підтримку України. І сьогодні більше ніж 5-часовий гала-концерт. В основному молодіжний, будуть молодіж, ще діти, молодіж виступали, в тому числі виступали і не тільки городські діти сьогодні, а діти з Жовтневого району мали можливість сьогодні виступити на цій сцені, на городській, в такий світлий праздник. Що би ви сьогодні хотіли пожелати всім жителям Миколаївської області в День Незалежності? Ну, саме головне – міра, добра і здоров'я вам всім. На честь Дня Незалежності у різних районах Миколаєва відбулись святкові концерти. Біля будинку культури «Молодіжний», що в Ленінському районі, в Кульбакиному, під крилами літака та в Корабельному районі свято для миколаївців влаштували за підтримки Миколаївського осередку партії «Солідарність» блоку Петра Порошенка. Відомі українські та всесвітні хіти лунали зі сцени у виконанні талановитих миколаївців. Для тих, хто віддає перевагу танцям, проводили безкоштовні майстер-класи з хореографії. Кульбакіном розгорнувся концертний майданчик та творчі майстерні. Завдяки співпраці з місцевим будинком культури вдалося організувати яскраве свято. Діти і дорослі вчилися малювати, вишивати, займалися плетінням. Біля Молодіжного та в Кульбакіному шанувальники шахів взяли участь у сеансі одночасної гри з відомими шахістами, чемпіонами України. Сьогодні праздник, День Незалежності, це День країни, це День народження. Именно поэтому мы сегодня, действительно, вся наша команда, команда партии «Солидарность» блок Петра Порошенко подготовили для вас несколько подарков. Первый – это этот небольшой концерт, который мы постарались сделать для вас, маленькую приятность такую. Корабельний район зібрав чималу кількість відвідувачів. Концертна програма з відомими виконавцями та пародистами із конкурсами і призами не залишала байдужими ані дітей, ані дорослих. Також в Корабельному районі біля сцени розгорнули величезний національний стяг. Наталія Якобсон, Максим Симоненко. Телевізійні новини Миколаївщини. В сквері імені адмірала Макарова до Дня Незалежності висадили дерево миру. На позолочених гілках замість листя – синьо-жовті стрічки з добрими побажаннями на далекий схід нашим воякам. У своїх посиланнях до військовослужбовців миколаївці дякували бійцям за мужність та відвагу, за мирне небо над нашим містом. Акцію влаштувала знову ж таки Миколаївська територіальна організація партії блоку Петра Порошенка «Солідарність». Жителі Намиву, де й проходила акція, охоче писали добрі слова на адресу наших військовослужбовців, що виконують свій обов'язок в гарячих точках Донбасу та Луганщини. Дерево швидко вбиралося все в нові й нові стрічки. Я пожелала міра і добра, щоб вони скоріше повернулися додому. Ребятам на фронті скорішого повернення додому живими і здоровими. Я психолог, у нас в Миколаєві діє психологічна кризисна служба, і ми вже більше року стараємося допомогти їм пережити бойовий стрес, підготовити к веденню бойових дій, коли знаходяться на ротації, працюємо тут, працюємо з мобілізованими, сім'ями загиблих, пропавших без вісті, пожелала повернутися живими. Те, що хлопцям на фронті важлива будь-яка наша підтримка, підтвердив і демобілізований боєць Олександр. Чоловік до жовтня минулого року ніс службу під Донецьким аеропортом. Додому повернувся після важкого поранення, але не залишає побратимів без уваги.
Им нужна наша поддержка, чтобы они чувствовали, что их не забыли. Уже сейчас это уже незаметно. В прошлом году это было как-то более заметно все это. В этом году уже так, все уже так, война уже прошла в такой фланг, уже ничего, никто не видит этого всего. Уже... Им нужна наша поддержка. Поки дорослі писали побажання на стрічках, в рамках заходу малеча взяла участь в конкурсі патріотичного малюнку на асфальті. Я пожелав їм везіння, щастя, удачі, щоб живими повернулися поскорее домой. Щоб вже наступив мир, щоб наша Україна процвітала, розвивалась в мирних условиях. От це мероприятие, это, скажем так, скреативили представители нашего молодежного направления. Ну, такое, да, оно может быть не очень массовое, но доброе, доброе мероприятие, которое привлечет в первую очередь детей. Дальше планируем, что это дерево мира будет отправлено нашим ребятам в зону АТО. Я думаю, оно им тоже придаст немножко сил и уверенности. Наталія Якобсон, Максим Симоненко. Телевізійні новини Миколаївщини. І до інших тем. Традиційна серпнева конференція освітян ознаменувала початок нового навчального року. Цього разу під час її проведення були відмінності, що свідчать, освіта не відстає від інших галузей життя області. Цьогоріч серпнева конференція охопила набагато більше учасників. Все завдяки онлайн-технологіям. Крім того, відеозвіт можна буде побачити згодом на YouTube-каналі. Тож і сільські школи, і навіть за бажанням батьки можуть стати активними учасниками обговорення нагальних питань. А поки що миколаївських освітян привітав заступник міністра освіти Павло Полянський. Миколаївщині було, є і впевнений буде чим пишатися на освітянській ниві. Окремо вам подяка за тих 158 виданих на Миколаївщині свідоцтві, атестатів дітям із Донецької, Луганської областей. У новому навчальному році педагогам доведеться працювати ще більше. В кожному регіоні є власні проблеми, що потребують вирішення. Безперечно, рік очікується складний. Складний з приводу того, що не повністю ще забезпечені підручниками 4-7 класів. Є проблеми з оптимізацією шкіл, є малокомплектні школи, в яких навчання залишає бажати кращого. Безперечно, є проблеми. Але ви знаєте, у нас є і досягнення. Серед досягнень і успіх Єланицької гімназії, яка посіла 30-те місце серед майже 800 гімназій та ліцеїв з усієї України за результатами зовнішнього незалежного оцінювання. Миколаївські освітяни планують і навчальний 2015-16 рік розпочати і завершити ще з кращими результатами. Олена Міщенко, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Викладацько-студентський колектив університету імені Василя Сухомлинського відсвяткував ювілей свого найстаршого працівника Юрія Грицая, котрому нещодавно виповнилося 90 років. Життя Юрія Олександровича було нелегким, але в той же час цікавим і неординарним. Під час Другої світової був снайпером, опісля війни став педагогом. І на полі бою, і на рідній кафедрі досягнув значних висот та заслужив серйозну репутацію. Бійцем був відважним, а педагогом – великим. За свою фантазію, орудованість, значущі наукові роботи та громадську активність удостоєний безлічі нагород, в тому числі звання «Почесний громадянин міста Миколаєва», яке через притаманну йому скромність першим не хотів приймати. Невероятний путь пройдений Юрієм Олександровичем Грицаєм. Дуже знакова фігура для нашого полумільйонного міста. Ректор Сухомлинки Валерій Будак презентував книгу «Боєць, педагог і вчений», яка зібрала на своїх сторінках розповіді про життя Юрія Олександровича, розказані колегами та друзями. А представники міської ради ветеранів та ради ветеранів університету відзначили ювіляра почесними грамотами, зауваживши, що його активності та життєлюбності можна позаздрити навіть молодим. Я був ним запрошений на кафедру в 1994 році. І за ці роки, скільки працював на кафедрі, звичайно, відчув його грамотність, його безкомпромісність, його ерудованість, його наполегливість, стрімкий рух. Ми раді, що працювали з такою людиною на кафедрі. А на завершення кафедра педагогіки у повному складі піднялась на сцену. Колегам Юрія Олександровича було що сказати своєму вчителеві та наставнику. Адже його методи викладання, цінні поради та постійна зацікавленість в роботі були для молодих спеціалістів серйозним стимулом у педагогічній кар'єрі. Наші серця і наші душі наповнені великою любов'ю к вам і благодарністю за те,
чтобы научили жить, научили работать, дали все нам путевку в научно-педагогическую деятельность. Ваши слова «защита» – это не только ваше личное дело, это дело общественное, дорогого стоит. Спасибо вам большое. Вікторія Кушніренко, Вадим Кірчев, телевізійні новини Миколаївщини. А наш випуск триває. Сьогодні Україна стоїть на порозі серйозних змін. Небайдужі українці, політична еліта стурбовані подальшим напрямком розвитку держави. Не оминули цю тему і учасники цьогорічної студреспубліки. Тема, над якою працювали цьогоріч активні молоді люди на студреспубліці – програма модернізації України. Варто зазначити, що більшість з тих студентів, які приїхали сюди, на відміну від професійних політиків, ще не володіють таким прийомом, як популізм. Тому і їхні погляди на майбутню модернізацію України виглядають більш прямими, правдивими та щирими. Зараз реформи нічим не допоможуть. Тут потрібні кардинальні жорстокі зміни. І ми повинні зрозуміти, що ми повинні чимось пожертвувати. Заради нашого майбутнього ми кожен день повинні жертвувати. Ми не повинні чекати, що ой, влада погана. Ми заслуговуємо на цю владу. Ми просто на неї заслуговуємо. І ми щось хочемо від них. Треба почати з себе, треба подумати, ага, що я можу на даному етапі зробити. Пішли до спільної думки, що модернізація починається з кожного себе. І тобто своїм власним прикладом ти маєш показувати людям, що, як треба помінятися. Тому що якщо їм говорити і не показувати власний приклад, ну, тобто тебе ніхто не послухає. Якщо ти хочеш дійсно чогось добитися, ти завжди маєш перший бути, показувати, робити, з власним прикладом знову ж таки показувати, і тоді в тебе все вийде. Один з багатьох іменитих гостей, які завітали цього року на студентську республіку, філософ Михайло Мінаков, поділився, чим є для нього цей проект, а також розповів, чому він вже стільки років сюди приїжджає. Для мене це місце спілкування, во-первых, з другим поколінням, і не просто з поколінням, але й побачити очі молодіжі з різних уголків України. Мені не так важливо розказати, чим займаюся я, як услышати молодих людей, какие надежды. Здесь нарушаются все правила, иерархии, дистанции. Это место, такой карнавал мысли и эстетики в том числе. Хтось зі студентів приїхав сюди вперше, хтось залучений до студреспубліки вже багато років поспіль. Але всі вони ще сповнені чистих та щирих намірів. І добробут та благополуччя України для них – не пусті слова. Вже зараз активна молодь досягає практичних результатів у своїх діях. За словами організаторів, у майбутньому вони і надалі працюватимуть зі студентством над оптимальними перспективами розвитку України. Артур Зайонс, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Далі трохи про вітряний спорт, без якого Миколаїв уявити неможливо. На честь Дня Незалежності в Миколаїві відбули змагання з академічного веслування на Кубок Солідарності. Подібна регата відбулася вперше завдяки підтримці територіальної організації партії «Солідарність» «Блок Петра Порошенка». Ініціатори запливу сподіваються, що змагання стануть традиційними і проводитимуться щорічно в день народження нашої держави. Учасники регати на Кубок Солідарності змагалися в самотніх запливах на шлюпках. Стартували від Інгульського моста, фініш – біля понтонного. Перший, хто подолав дистанцію, ставав переможцем у своїй категорії. А таких було три – дівчата, хлопці і ветерани веслувального спорту. Конечно, приятно, когда ты выходишь на старт, на тебя много людей смотрят, как бы люди начинают узнавать, что такое академическая гребля. Ну и как бы я думаю, что со временем, может, перестанут академистов называть байдарочниками, так как это два разных вида спорта, так же, как и каноэ. Как бы приятно, что такое делают для спортсменов, особенно, ну, как бы стараемся представлять Николаев. Каждый год кто-то выезжает на чемпионаты мира, показываем результаты. И когда такое делают для нас, то нам, конечно, очень приятно. Мне бы хотелось, чтобы люди занимались спортом, они сидели с утра до вечера, играли в домино, сидели под пивными ларьками и так далее. Поэтому я за здоровый образ жизни, за то, чтобы спорт был у нас всегда, везде. Тем более, если посмотреть на Николаев, со всех сторон вода. Как мы можем не развивать водные виды спорта? Найстаршим учасником запливу став 83-річний Володимир Добролевський. Не дивлячись на пристойний вік, чоловік щодня активно займається спортом і своїм прикладом хоче показати молоді, що спорт – це життя.
Я был на спартакиаде в 1951 году, первая спартакиада народов СССР. Я принимал участие. Вот до сих пор я считаю, сколько лет я уже очень много грибу. Так что и желаю всем достичь такого возраста и быть в таком спортивном весе и категории такой спортивной. Коли скінчилося змагання професійних веслувальників, усі охочі мали змогу сісти в шлюпку разом зі спортсменами, щоб випробувати власні сили. Здоров'я нації – це дуже елемент незалежності. І наші спортсмени дуже вносять великий вклад, опять же, в вопрос незалежності країни. Вони прославляють Україну на міжнародній арені, на чемпіонатах світу, на Олімпійських іграх. Тому розвиття спорту – це однозначно одне з пріоритетних направлень, має бути у будь-якому державній політиці. Наталія Якобсон, Максим Симоненко. Телевізійні новини Миколаївщини. Вже 14-й рік поспіль миколаївські яхтсмени виборювали приз регати на кубок видатного корабела Юрія Івановича Макарова. Водночас змагання традиційно присвячені Дню Незалежності України. П'єдестал пошани не завжди міг умістити всіх нагороджуваних. Цього разу, мабуть, не залишилося таких, хто почувався б переможеним. Хоча першим – особливі вітання. Серед таких – екіпаж яхти з веселою назвою «Вінні Пух». Ми в яхт-клубі з дня знайомства. І поженились тут, і живемо 44 роки, і займаємося парусним спортом. Вот, на своїй яхті ходимо вже 35 років. Единственное, чтобы паруса бы приобрести новые, ну, у нас 87-го, 78-го года паруса, раритеты. Ця регата є однією із складних, адже маршрут лежить і по лиману, і по морю. Тим не менш, учасників було доволі багато. До 350 спортсменів, лише дітей – близько 100. І це особлива радість яхтсменів зі стажем. Незважаючи на численні негаразди і перепони, вітрильний спорт у Миколаєві продовжує розвиватися. Водночас юні спортсмени знайомляться з багатою історією яхт-клубу і всього міста, з людьми, які зробили дуже багато для Миколаєва, такими як Юрій Макаров. Чоловік, який дав парусному спорту життя, який дав не тільки парусному спорту, а й місту Миколаєву і корабелам. Если вспоминать о Юрии Ивановиче и говорить, то есть я работал тренером, вспоминаю, как директор завода, огромнейшего завода, который приезжал, подходил всегда к детям, к маленьким детям. После работы, уставший, тяжелого ему было, но всегда подходил к детям, спрашивал их какие-то проблемы, что-то рассказывал. Эстафета памяти, она не угасает, она с каждым годом принимает все больше и больше такой масштабный характер. Вот примечательно это, что и больше участвует детей. Наш яхт-клуб – это лучший был в Советском Союзе, он лучший сегодня и в Украине. Поэтому я всех и жителей города Николаевщины поздравляю с праздником независимости, и горожан. Николаев – это город корабелов. Я думаю, что возродится кораблестроение, может, не в таких объемах, но все равно мы будем столицей корабельной Украины. Надія Макарова подякувала усім, хто шанує пам'ять Юрія Івановича, подякувала меценатам. 80% допомоги на проведення регати забезпечує компанія «Орексім». Постійно підтримують змагання заступник голови Федерації вітрильного спорту Миколаївської області Андрій Давидов, депутат обласної ради Таміла Бугаєнко. Я бы вот рекомендовала всем николаевцам не забывать, что у нас есть такой замечательный яхт-клуб с такой историей. Ведь отсюда, вот именно вот с этого места в яхт-клубе начинались, были совершены первые гонки среди ялов. И я думаю, что вот Николаев, поддерживая такие традиции, будет и дальше оставаться вот таким спортивным городом. А еще я подумала о том, что ведь вот с этого места... Там, де зараз розположений клуб, починався Миколаїв. Федір Бондар, телевізійні новини Миколаївщини. І на завершення. Свято поезії відбулось 23 серпня в екс-будинку відпочинку «Комунар». Арт-пікнік «Спаський трамвай» не просто зібрав всю міць поетичного слова, а нагадав славні історичні сторінки із життя Миколаєва. Про все це далі в сюжеті. Миколаїв сьогодні не просто місто корабелів, осередок поетичного слова. Ще й такий статус можна приписувати йому після арт-пікніка «Спаський трамвай».
Мы почуем сегодня таких поэтов, как Евгений Півень, Ніна Паламарчук, Умка, Оля Скверська, Духовний, Суров. Ну, будет очень много поэтов, которые уже себя зарекомендовали, как очень хорошие миколаевские поэты. Я вот выступаю в роли человека, который, может быть, расскажет о трамвае что-то, ну, интересное или что-то историческое. Что интересного можно сказать о Николаевском трамвае? О Николаевском трамвае можно сказать только то, что он ничем особенным не отличается от всех других трамваев в других городах. Но у Николаевского трамвая есть своя песня. Поэтому вот если говорить о том, что нужно для того, чтобы пиарить, рекламировать город или что-то, да, для этого нужны литературные произведения. И вот, наверное, сегодня, надеюсь, родятся какие-то произведения, которые прославят наш город и город будут знать. Охочих провести свій час всім відомими вуличками та наблизитись до поезії, на диво організаторів прийшло вдосталь. Одного трамвая було явно замало. Проте це не стало серйозною перешкодою для екскурсій і незвичних історій про миколаївські вулиці та визначні місця. В запретній воді скупатися. А потім ми росли, грохотали вночі поїзда, уводила нас даль. І пускай нам бувало не сладко, но над далью любою горела все та же звезда, что из нашего детства за нами следила украдкой. Самі ж поети чекали гостей в екс-будинку відпочинку «Комунар», де кожен знайшов зручне місце розташування серед природи та старої архітектури, що додавала своєї родзинки. В Миколаєві літературне життя пробігає, власне, і багато людей просто цього не знають. Але в нас часто влаштовуються різні літературні вечори, так, квартирники, ось. А ось такого саме масштабного заходу, ну, щоб люди бачили миколаївських поетів, ну, не було до цього разу. Беру на себе сміливість таке говорити, бо як-не-як я мешканець цього міста, трошки знаю, так, в цих колах обертаюсь. Без затягнутих промов, затишно та водночас на високому рівні. Саме так можна охарактеризувати Спаський трамвай, якому обов'язково має бути продовження. Алла Жигадло, Максим Симоненко, ТНМ. І це все на сьогодні. Зустрінемось у ранкових випусках. Бережіть себе, своїх рідних і Україну. І будьте мені здорові!